Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні я вам теж прочитаю свою поезію з власної книжки «Маленькі історії». Поезія сучасна, без рими, без ритму і про кохання. Про таке кохання, коли ви настільки одне ціле, як близнюки в утробі. Блакитним запахом на твоїх губах я народилася. Тепер ти тримаєш у руках космос, щоб я дихала. А судинами пливуть планети, серце качає земне тяжіння тебе до мене. У світ, де зорі пахнуть щастям. І ти народжуєшся. Бажаю вам усім кохання. Також за допомогою цієї книги можна ворожити. Вибирайте цифру від 8 до 50, пишете її в коментарях. Я відкриваю книжку, на сторінці номер якої ви обрали. Зачитую твір і створюю вам відео-відповідь, яка буде на моєму каналі і буде вам пророцтвом. Хочу продовжити знайомитись з вами, і тому напишіть, будь ласка, у коментарях, яке у вас улюблене свято. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!